Валютні коливання торкнулися нашого краю. Так, долар купити в ужгородських валютках можна за 32 гривні, продати за 36. Курс євро – купівля 36 гривень, продаж 41. 75-річна, яка валюта, люди добрі. Ти, чесно кажучи, завеликі, шоковані, да. Спекулятивні такі очікування, спекулятивні тенденції. Думаю, що скоро це все пройде. Стандартно, люди втікають і дають їм, євро продають, хоч хтось, банки ж не працюють. А людям треба, йдуть туди, треба їм щось. І все. Те, що валютні курси зросли, не дивує людей. А от різниця в розмірі купівлі-продажу доларів та євро незрозуміла. Кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Те, що відбувається, називають справжнім грабежем та наживанням. Курс банківський більше спекулюють саме пов'язані до цього підприємливі люди. Тобто ці так звані валютчики, от вони трохи спекулюють в Закарпатті курсом. Ми чуємо це невдоволення і пропонуємо територіальним громадам, на території яких відбуваються ці ганебні речі, з правоохоронними органами комунікувати і їх присікати. Також наші знімальні групи навідалися і до інших міст Закарпаття, аби побачити, які ж цифри на табло у обмінниках в усіх населених пунктах нашого краю. Від Ужгорода до Рахова. До прикладу, у Сваляві купівля долару за 31 гривню, продаж – 36, євро – 35 гривень купівля, 41 продаж. У Виноградові актуальний курс валют відверто критикують. Містяни скаржаться, що більшість банківських установ та обмінників тимчасово не здійснюють операції з купівлі-продажу валюти. А ті, що все-таки працюють, занадто завищують ставки. Тепер можна все списувати на війну. А так, люди на тому хочуть нажитися, типу, то однозначно. Так, не знаю. Але різниця помітила, що дійсно є велика різниця між продажем і купівлею? Да, звісно. Да. Да. Так я в Берегові працюю, там різниця бувала по 15 гривень у частних обмінниках. Люди наживаються на біді, типу, то однозначно. Різниця велика і вона досить так зростає. То паде, то піднімається, але розрив досить великий такий, іменно у продажі і купівлі. Думаю, що дійсно то зв'язано з воєнним станом і за те, що то практично ніким не регулюється, тому що якраз би, тобто не до того тепер у той момент, і то нікого не контролює. Що я думаю, з тим зв'язано. Такий стан, напевно, в Україні, то і різниця. А так других причин не бачив. Спостерігають різке подорожчання іноземної валюти і в Берегові. У людей різні теорії, чим це спричинено. Звісно, помітили рост валюти. Чому така різниця? Досі не зрозуміло. Різниця є. Я так розумів, ми так тільки що їхали зі Львова, і ми побачили, що в деяких обмінках там продажу взагалі немає. Тільки ви можете здати, а купити ви вже не можете. Тому я так зрозумію, що з валютою зараз проблеми є, але це такий час, що зрозуміло, із-за чого це. Такий час, коли не дуже хочеться валюту, скажімо так, здавати, бо не зрозуміло, що буде. Це війна. Не зрозуміло, що буде через хвилину, через день. Якщо зрозуміло, що це буде через тиждень, все закінчиться, тоді і валюта, з валютою все буде зрозуміло. Якщо це буде місяць, два місяці, півроку, то треба валюту притримати. Такий час, мені здається, що це не саме головне. Головне, щоб в нас не було війни на території нашої української держави. А хто в такий час приймається ростом валюти, мені здається, він трошки не про те думає. Особливо обурює містян суттєва різниця при купівлі і продажі іноземних банкнот. Адже на кожному купленому доларі людина втрачає близько 6 гривень. Різниця завжди була, це закономірно. Але була вона в кілька десятків копійок. І пояснюється багатьма факторами. Проте останнім часом ця позначка значно підскочила. Звичайно, вона завжди і була, але тепер різниця дуже значна. І мені здається, що це є не дуже правильно. Це є, воно називається спекуляцією, і якщо по-людськи, то хто таку велику різницю робить між курсами купівлі-продажу, це є нехорошими, як то кажуть, людьми. Ця різниця чим спричинена? Ажіотажний попит, тільки цим. Люди в важкому становищі. Ну і, відповідно, є другі люди, які хочуть нажитися.
на тих людях, що в важкому становищі. Я думаю, якщо все це продлиться ще більше, то долар десь взагалі по 38 буде. Аналогічна ситуація і в Мукачеві. Купівля долару – 31 гривню, продаж – 35. Єврокупівля – 35 гривень, продаж – на 7 гривень більше. За словами економістів, це пряме зловживання і наживання на біді людей. Різниця між купівлею і продажем у кілька гривень є справжнім здирництвом. На мою думку, то це пряме зловживання і наживання на біді людей. Тому що Національний банк встановлює межі купівлі і продажу. Але на чорному ринку зараз валюта купується по 34 гривні, продається по 37. Відповідно, це є, як то кажуть, певним порушенням і, як ви сказали, наживанням на людській біді. На думку Володимира Проскури, державні фінансові органи разом із правоохоронцями мали б реагувати на подібні вчинки. Причин багато, але деякі з них найбільш такі зрозумілі людям. Це те, що на даний момент часу практично 180 тисяч заробітчан повернулися в Україну. Відповідно, валютні надходження від них вже відпали. Далі. Люди, як правило, в тяжку хвилину зберігають свої накопичення у валюті. От. Ну, ця недовіра до українських банків сказалася вже давно, і відповідно ця недовіра серед населення є досить високою. Тому населення переводить свої гривневі заощадження у валюту. Тим більше, що багато людей зараз є біженцями, і вони виїжджають за кордон. У зв'язку із ситуацією, яка склалася, ввели і певні обмеження щодо купівлі-продажу. Продати зараз валюту вільно можна, в необмеженій кількості. А от купити її є певні обмеження з боку держави. Наскільки я пам'ятаю, то у валютному виразі це не більше 30 тисяч у гривнях можна купити валюту, а зняти валюту, вірніше, зняти національну гривню, також обмеження існують за один раз не більше 100 тисяч.